Завершуємо 21-й сезон. 11 жовтня у залі «Подіюну» грою за кубок Закарпатської ліги КВН. До участі вже заявилися 8 команд із Ужгорода, Мукачева, Хуста та Івано-Франківська. За традицією, на цій грі буде підведено підсумки сезону та нагороджені переможці у різних номінаціях. Початок гри о 19:00. Закарпатська ліга КВН завершує 21-й сезон. Вже традиційно остання гра, завершальна гра цього сезону – це фінал Кубку, який ми зіграємо 11 жовтня. Запрошуємо всіх в Подіюн, початок о 19:00. 11 жовтня в Подіюні визначиться володар Кубку Закарпатської ліги КВН. А також ми завжди підводимо підсумки сезону, нагороджуємо найкращих, кращого актора, кращу актрису в різних номінаціях. І це буде така фінальна крапка 21-го сезону, але перерва буде недовга і скоро стартує вже новий сезон.